Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Що відбувається в Токмаку? В Токмаку відбувається наступне. Ворог приблизно ще місяць тому розпочав підготовку до евакуації з Токмака. Спочатку вони вивезли деякі свої підрозділи ФСБ та вивезли підрозділ, наприклад, паспортного столу, ще якихось там своїх служб. Півтора тижні тому вони почали вивозити частину адміністрації та закрили школи, магазини, все інше. На сьогодні ми можемо зафіксувати ситуацію в наступному вигляді. Перш за все, приблизно 50% їхньої фейкової адміністрації виїхали з тимчасового Токмаку. На жаль, поки що виїхали до тимчасово окупованого Мелітополя, до мого рідного міста. А по-друге, магазини, школи, дитячі садочки майже не працюють. В деякі дні ворог начебто їх відкриває, щоб показати, що начебто все добре, але здебільшого жодна обслуговуюча організація не працює. Тож, чи наростає паніка у ворогів в Токмаку? Наростає. Що є причиною тієї паніки? Причиною тієї паніки є те, що вибухи бавовни в Токмаку трапляються не те, що щодня, а можна сказати, щогодини. Як повідомляють нам місцеві мешканці, хто там проживає, то надгучно сьогодні, надгучно останні дні в Токмаку. І саме через це ворог розуміє, що йому точно треба буде виїжджати. І саме тому ворог таким чином намагається підстрахуватись для того, щоб коли будуть швидко бігти, щоб нічого не забути. Сьогодні на тимчасово окупованих територіях, навіть після півтора року окупації, наші мешканці не зупиняються чинити спротив російській агресії. Цей спротив так само чиниться і в тих фейкових, начебто, освітніх закладах, які ворог намагається організувати. Але я хочу, щоб ми не перебільшували освітній процес на тимчасово окупованій території. Перш за все, це точно не про освіту, це суто про пропаганду. Друге, в цифрах це виглядає наступним чином. В Мелітополі 21 загальноосвітня школа. Сьогодні не працює більше 10 шкіл. Тож ворог не зміг знайти кількість вчителів, хто погодився співпрацювати з ворогом, не дивлячись на те, що вони масово їх завозили, і не зміг знайти кількість дітей, хто погодився б ходити і чиїх батьків відпускали дітей до цих пропагандистських шкіл. Чому? Тому що там не викладають предмети, які ми звикли, а там викладають якийсь патріотизм фейковий. Начебто любов до російської армії, що таке справдива історія їхньої спецоперації, як треба збирати дрони і так далі. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що в мелітопольських школах продовжують навчатися учні онлайн в наших українських мелітопольських школах. І ми, звичайно, не будемо говорити, яка кількість навчається з окупованих територій, яка кількість навчається з території, яка перебуває під контролем уряду України. Але повірте мені, наші діти продовжують навчатися в українських школах. І це також окремий вид спротиву, який продовжує чинитися. Жест доброї волі, вашу мать! Жест доброї волі! В Мелітополі ще одна хороша новина. Сили спеціальних операцій провели там спецоперацію, підірвали потяг зі зброєю, пошкоджене залізничне полотно. Знову ж таки, про масштаби ми зараз говорити не можемо, вони уточнюються, але це теж хороший знак, тому що на цьому, на запорізькому напрямку, ну, як ми розуміємо, мають розвиватися основні наші наступальні дії. Оцініть, будь ласка, от як це вплине на нашого ворога? Ну, насправді, це дуже сильно б'є по їхній логістиці. Так сталося, що в них вона є обмеженою з точки зору можливостей доставки боєприпасів. І коли трапляються такі історії, вони на певний період часу опиняються без необхідної підтримки і поповнення боєзапасу. Ми, до речі, це бачимо потім кожного ранку, коли читаємо найбільш приємні новини. Це сводку Генштабу, да, де вони вказують, скільки чого було втрачено. І те, що вони останнім часом втрачають величезну кількість техніки і артилерійських систем, це якраз через те, що вони не можуть просто створити додатково для себе якусь перевагу, оскільки от в такий спосіб блокується підвезення боєприпасів. Тому це дуже гарна історія. Будемо сподіватися, що ми таких новин будемо ще більше чути. Це знов-таки стратегічний задум, це не тактичні якісь речі. Це про велику стратегію. Воно відразу може непомітно, і ми можемо не звертати, або навіть наші партнери не сильно спочатку на це звертають увагу, а потім, хопа, і виявляється така ситуація, як в Чорному морі, що начебто у Росії все було під контролем, а потім вони кудись кораблі виводять. Я думаю, що на фронті буде дуже схоже в плані якихось там проривів або неможливості росіян вести навіть якусь активну оборону. Я теж подумала про це, про те, що це не поодинокий факт, а це один елемент великого ланцюжка, який зараз готує Україна. Ми не знаємо, насправді, яка ця стратегія, але верхівку ми бачимо.
Зла не хватає. От просто не хватає зла. Чи є загроза логістичних проблем в контексті Авдіївки? Завжди є загроза логістичних проблем, коли ми говоримо про плацдарм розміром на 10 на 14 кілометрів, який обстрілюється, може бути обстріляний з трьох сторін артилерії. Тобто, знов таки, тут важливий аспект полягає в тому, що Збройні Сили України, як повідомлялось, вони готували саме до такого сценарію. І треба розуміти, що Авдіївка знаходиться під контролем України, є форпостом України на поки що окупованому Донбасі з 2014 року. Місто було у липні 2014 року звільнено від тоді, як це називалось, терористичних угрупувань, так званих ДНР. Зараз ми, розуміємо, звісно, що ніякої ДНР, а це були російські все ж таки найманці і все та інше. Але у будь-якому випадку сценарій, на мій погляд, прораховувався, і всі ризики, пов'язані з ним, також прораховувались. Тобто ця кампанія на Авдіївському напрямку може бути довшою, ніж видається на перший погляд, і серйознішою. Правильно абсолютно розуміємо? Абсолютно. Тобто мова не йде про те, що зараз щось там відбудеться і все на цьому завершиться. Ми завжди повинні говорити, що будь-яка російська операція – це операція, яка буде тривати доволі довго. Поки найближчими такими аналогами, от якщо брати по історичній такі паралелі, є Вугледар. І рашисти його штурмували місяцями, викидаючи ті самі колони бронетехніки, які випалювалися українськими бійцями. І зараз Вугледар це українська земля під контролем Збройних сил України. І саме на такий сценарій треба розраховувати, що ворог, який має перевагу у кількості бронетехніки, у кількості артилерії, який не має поняття там відносно втрат, скільки там орків там буде поляже під Авдіївкою, кого взагалі не хвилює, то треба розуміти, що це буде доволі. Скоріше за все вказує на те, що це може бути цілком довгою операцією, і там активність бойових дій буде тривати на декілька днів і, можливо, на декілька тижнів навіть. А стратегічний горизонт, пане Олеже, у цієї авдіївської праці, в чому він може полягати? Головне, тут важливий аспект в тому, що ворог завжди намагає, для нього це зручний, треба також розуміти, що це зручне місце для прикладання своїх зусиль. Чим більше він там техніки буде перекидати, живої сили, тим симетричною будуть відповіді Збройних сил України відносно притягування резервів, які зараз, наприклад, залучені до операції на інших ділянках фронту. Тобто, це стандартна ситуація, і знов таки ми повинні розуміти, що це вдовгу крав. У нас взагалі затяжна війна, ніякі там блицкріги, все те інше. Тому до кожної операції ворога необхідно відноситись як не хвилинної якоїсь там ситуації, а саме у вигляді того, що це більш глобальні речі, які пов'язані з грою на ресурсах кожної сторони. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.